м'язи верхньої кінцівки. Ну, тут багато тексту. Да. Ну, верхня кінцівка, вона взагалі є найрухливішою частиною. Це, ну, далі я не буду казати. Якщо не будете, то не кажіть просто. Да. І не коментуйте, тут багато тексту, просто так, кажете, м'язи верхньої кінцівки поділяються на які групи м'язів? Вільна... Пояс у верхній кінцівці або у грудному поясу. І вільний верхній кінцівці. Вільна і пояс верхніх кінцівок. Так, спочатку я розкажу про дельтоподібний м'яз. Він починається від акроміального кінця. Просто покажіть мишкою, де він, дельтоподібний м'яз. Ось він. Передня, середня, задня група. Далі. Так, ось. Так. Над лопаткою вагінальна артерія кровопостачання. Дивіться, дві артерії, вен немає, так розумію, так? Так, далі, ну, функція, його функція, передній пучок згинає і пронує плече, задній він супінує плече, всі три разом відводять плече. Плече, іннервація за допомогою надлопаткового нерва. Далі, надосний м'яз, зараз я його покажу. Боже, ось він. Ось цей надосний м'яз, він починається від надосної ямки лопатки, прикріплюється до великого горба плечової кістки. Його функція – це те, що він відводить плече разом з дельтоподібним м'язом. Далі, щодо кровопостачання, то його кровопостачає надлопаткова артерія та вагінальна артерія лопатки і нервує надлопатковий нерв. Далі підосний м'яз. Підосний м'яз – це ось він. Він починається від поверхні підосної ямки лопатки. Стьовий, надостьовий, підостьовий, так? Ну, давайте так. Так. Далі кровопостачання, вагінальна артерія лопатки і надлопаткова артерія. Іннервація відбувається надлопатковим нервом. Так, далі. Так, а чому воно в мене щось не переключається? А, так, пробачте. Так, малий круглий, далі про малий круглий м'яз. Він починається від латерального краю лопатки. Далі він прикріплюється до великого горбка плечової кістки. Функція приводить, супінує і розгинає плече. Кровопостачання – вагінальна артерія лопатки і надлопаткова артерія. Потім щодо підлопаткової м'яз, це ось він, то він починається від підлопаткової ямки і прикріплюється до малого горба і гребеня плечової кістки. Щодо його функції, то він приводить і пронує плече, тобто привертає його до середини дни, потім кровопостачання надлопаткова та вагінальна артерія і іннервація надлопатковий нерв. Так, далі. Далі, щодо м'язів верхньої вільної кінцівки, то там є двоголовий м'яз плеча. Він розміщений поверхнево, має дві головки, довгу та коротку. Довга починається від надслуглобової горбистої. Не читайте це, Єлен, просто двоголовий м'яз. Тільки дивіться, якщо вже кровопостачання, у вас там артерії, то артеріальне кровопостачання, да? Тому що венозний відтік не в одноіменні суди не відбувається, так? Нервація шкірно-м'язово-шкірний нерв. Ось цей довгий двоголовий м'яз плеча. О, прекрасно, десь у вас мишка працює, нічого собі. Так, ну, кровопостачання та інервація ви бачите на слайді, так. Далі. Покажіть дзьобоплечовий м'яз, просто покажіть плечовий і дзьобоплечовий. Ось цей дзьобоплечовий м'яз. Функція він згинає, проводить і пропонує плече, потім далі йде плечовий м'яз, він двозьобоплечовим м'язом, і його функція під двозьобоплечовим м'язом, і його функція він згинає плече,
Далі задні м'язи плеча розвіначі, там троголовий, так зараз в мене, троголовий м'яз, це ось цей. Нижче триголовий, трицепс, оце він, так. Спереду біцепс, ззаду трицепс, так? Так. Далі, наступний слайд. Так. Потім ліктьовий м'яз плеча, це ось він. Він розгинає передпліччя, далі щодо м'язів перепліччя, там щодо перший шар м'язів, до нього входить ліктьовий згинач зап'ястя. Далі, зап'ястка, так, далі. Зап'ястка, далі поверхневий згинач пальців, ось оці два м'язи. Ну, ось тут, так, далі. Далі довгий долонний м'яз і круглий пронатор. Ось цей круглий пронатор, це ось тут. Так, далі. Щодо другого шару м'язів, тобто це глибокі м'язи перепліччя, до них відноситься глибокий згинач пальців. Потім довгий згинач пальців і квадратний, так і кажете, да? Просто перераховуємо. Далі задні м'язи передпліччя, щодо, ну, перший шар, там відноситься плечово-променевий, плечово-променевий шар, далі ліктьовий розгинач зап'ястя і розгинач малого пальця. Так, ось розгинач пальців і ліктьовий розгинач зап'ястя. Так, далі другий шар м'язів, там туди належить супінатор, довгий відбивний м'яз великого пальця, короткий, довгий розгиначі великого пальця. Ось це супінатор, це довгий відбивний м'яз великого пальця, а це короткі ці розгиначі. Так, і щодо далі м'язи кисті, перше це м'яз підвищення великого пальця, він, його функція згинання, проведення, відведення та протиставлення великого пальця, далі м'яз підвищення малого пальця, його щодо функції, то скорочуючись, ці м'язи згинають, відводять і протиставляють мізинець. Далі середня група м'язів кисті, до них відносяться червоноподібні м'язи, міжкісткові м'язи. Червоподібні це ось тут, наприклад, і от міжкісткові м'язи. Дякуємо за увагу.